Понад 100 миколаївських плавців змагалися на турнірі пам'яті тренера Григорія Бурлакова. У Миколаєві відбулася благодійна акція «Подаруй мені життя». Ви дивитесь новини на «Я Миколаїв». В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Естафети, командні та персональні запливи. Понад 100 миколаївських плавців змагалися на турнірі пам'яті тренера Григорія Бурлакова. Зареєструвалось 120 плавців. Це вихованці різних спортивних шкіл, клубів та секцій. Вік учасників – від 6 років. Спортсмени пройшли параду периметром басейна. Сьогодні стартують майстри. Потім, згідно програми, в нас будуть естафети – вільним стилем. Потім будуть естафети для майстрів, для молодших, середніх діток. Далі буде 100 метрів брасом і 200 метрів. І потім ще одна естафета комбінована по всім цим категоріям. Першими в воду пірнули жінки категорії «майстри», після – чоловіки. Серед них Олександр Смирнов. Чоловік 12 років займався плаванням, залишив спорт кандидатом в майстри спорту. Це, мабуть, вже 10-й чи 11-й турнір. З 5-го курсу університету я вже приймав участь у пам'яті турніри в пам'яті Бурлакова. Я не є його учеником. Але я був у збірній області, коли він керував роботою великою. Це трудові резерви, а я вихованець Зорі. Наступні запливи – естафетні. Два плавці з одного боку доріжки, два з іншого. І так на кожній з них. Кожен спортсмен пливе 25 метрів. Треба працювати командно. Для мене краще в естафеті плити. Я плив корольовим стилем. Ну, було трошки важко, але проплив все-таки. Точно не знаю, яким, чи другим, чи третім, але проплив. Далі так само, але дистанція збільшується до 50 метрів. Пропливли добре, мені здається, дуже непогано. Всі у команді були дуже сильні, і суперники були не такі ж вже і слабі. Так що, мені здається, все дуже добре пройшло. Так, я вважаю, що це непоганий результат для плавців. Це, по-перше, опит. Будемо знати, як далі працювати. І мені здається, для кожного плавця це буде гарною згадкою. Після підбиття підсумків особистих і командних заліків вручили відзнаки, нагороди та призи. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївець Григорій Бурлаков, якому присвячений турнір, за 34 роки професійної діяльності виховав 40 майстрів спорту з плавання. Чоловік пішов з життя в 1997-му. Йому було 59 років. Майстер-класи з приготування суші та розпису пряників. В Миколаїві відбулася благодійна акція «Подаруй мені життя» зі збору грошей для пересадки печінки 11-місячній доньці офіцера спецпідрозділу поліції «Корт». На майстер-класи прийшли 40 учасників – це діти та дорослі. Простір розділений на дві тематичні локації. Поки тривають приготування, дітей розважають аніматори. Ми збираємо кошти для маленької дівчинки, яку звуть Дашенька Калиш. Ми збираємо для неї гроші, тому що їй потрібна пересадка печінки, трансплантація. Тато погодився бути донором, але трансплантація, на жаль, коштує більше 50 тисяч доларів. Тому всі волонтери міста активізувалися і збираємо для цього кошти всіми можливими методами. Два майстер-класи. І таким чином ми збираємо кошти. Кожен майстер-клас у нас коштує 200 гривень. Таким чином ми зберемо певну суму для того, щоб хоч якось допомогти цій сім'ї. Майстриня Анжела Садохіна розповідає, які саме пряники та чим будуть розписувати. Пряник імбірний. Пряник імбірний з запахом. Імбир, мед, там все. Малювати будемо ось у нас фарби. Це білок збитий з цукровою пудрою, називається айсинг. Ну, дітям дуже подобається. Потім подивитись. Ось такі будуть прянички. Ось такі гарні. Дітям подобається. Їм взагалі подобається малювати, а пряники – це ще й смачно. Де у вас будуть
глазки. Смотрите внимательно, какие два глазика. Можно было бы, а не лазать пустого карандаша. Девочки, вообще есть пищевые фломастеры, либо простой карандаш. Придется так. Да, как получится, ничего. Вы сначала сделаете вот это черненькое, нарисуйте, как вы обычно карандашом. Дев'ятирічна Маргарита Задорожня розповідає про набуті навички розпису пряників. Тортик спочатку треба було зробити зверху, а потім знизу. Треба було зачекати, поки воно застигне, а потім всередину. Потім можна було прикрасити, а потім намалювати ще щось. Сердечко майже так само, тільки малюєш очі. Потім даєш йому висохнути. Потім це все заливаєш червоним. Малюєш ротик і вії. Я з'їм сердечко. Поряд стіл, де роблять роли та суші. Тут і діти, і дорослі. Інгредієнти стандартні – водорості, риба, соуси. Після того, як приготували роли та суші, учасники їх куштували. Складно? Не було складно. Це було доволі легко. А складно – це коли загортала. Мені було дуже цікаво, але те, що там був цей соус, це заважало. У мене все горіло. Також можна було придбати пряники та інші смаколики з символікою до Дня Святого Валентина. Виручені гроші також спрямують батькам Дар'ї Калиш. Дуже приємно провели для себе час, тому що насамперед ми допомагали зібрати кошти для маленької дівчинки Даші. А по-друге, це дуже цікаво, можна провести час разом із сім'єю, можна провести час корисно для себе, з користю, щось чомусь навчитися, поспілкуватися з людьми. Все добре, дуже. Сім'ї Калиш залишилося зібрати 1 мільйон 319 тисяч гривень. Це близько 52 тисяч доларів. Після чого ще 10 тисяч євро на реабілітацію. В дівчинки діагностували полікістоз, нирок та хворобу Каролі. Сьогодні трохи більше, ніж за годину, зібрали майже 8 тисяч гривень. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була остання новина нашого ранкового випуску. Я бажаю вам вдалого дня. До зустрічі в ефірі.